Аварійні відключення електроенергії – одна з проблем, з якою стикається колектив Покровської лікарні інтенсивного лікування. Відсутність світла майже повністю паралізує роботу медзакладу, а інколи може навіть коштувати життя пацієнтів. По допомогу медики звернулись до надійного партнера – компанії «Мединвест». І от результат. Потужний електрогенератор встановлюють на території лікарняного містечка. Сейчас компания реализует проект по обеспечению автономного электроснабжения больниц. Для того, чтобы реализовать этот проект, компания выделила 5,5 миллионов гривен. То есть сюда вошла непосредственно и покупка генератора, и подведение всех коммуникаций, установка площадки. То есть все полностью под ключ. Свого часу медики подбали про те, аби забезпечити автономним електропостачанням ковідне відділення. Проте від нестачі світла страждали операційні та перинатальний центр. Завдяки цій установці наша лікарня безперебійно буде з електрикою. Навіть якщо вимкнеться основне освітлення у лікарні і під час операції, то за секунду цей генератор переключиться і далі буде продовжені оперативні втручання. Потужність нового пристрою складає 370 кВт, і він зможе забезпечувати електроенергією медзаклад впродовж 10-12 годин. Вся потужність, яка потребує лікарня, приблизно 180 кВт, але ми не включаємо, наприклад, вентиляцію, яка сама по собі забирає 150. Зараз в нас буде встановлена МРТ, вона по собі забере 50 кВт. Тобто нам потрібно було саме більше 350 кВт. Останнім часом в медзакладі оновлено приймальне відділення, підготовлені три черги ковідного. Лікарня забезпечена усім необхідним і переважно це завдяки підтримці соціально-відповідального бізнесу. Дякую компанії «Мединвест» за таку допомогу. Ще це не перший і, сподіваюся, не останній раз, коли компанія допомагає місту і мешканцям міста. Позаду підготовчі роботи та встановлення самого пристрою. Наступним етапом буде розведення комунікацій до усіх будівель, після чого генератор буде готовий до використання.